Попри заборону відпочивати біля водойму Кропивницькому, на Новомиколаївському пляжі ніде яблуку впасти. До води пірнають як діти, так і дорослі. Хоча купатися на стихійних пляжах у місті з 14 червня не можна. Це пов'язано з тим, що зараз воєнний стан. В таких місцях спостерігається скупчення людей. Неможливо забезпечити оповіщення та укриття людей. Що і наражає їх на додаткову небезпеку. Відсутність укриттів на випадок повітряної тривоги відпочивальників не лякає. Через укриття. Через укриття. Будемо додому збиратися, якщо буде повітряна тривога. У нас на телефонах установлена повітряна тривога. Якщо буде, то машини поїхали додому. Ігнорують люди розпорядження і через відсутність покарання. Під час рейдів поліцейські обмежуються профілактичними бесідами. Тож, аби уникнути нещасних випадків на воді, рятувальники нагадали порушникам про правила безпеки. 5 червня саме на цьому пляжі на річці Інгул, після того, як відсвяткував свій випускний підліток, пішов купатися з друзями і загинув. Ми намагаємось донести до людини, що жодна із тих людей, яка втопилася, ніколи не думала, що це трапиться саме із нею. Особливо, що стосується дітей. Звертаємось до батьків, тому що тільки вони несуть відповідальність за життя, за здоров'я своїх дітей, особливо на ось таких і стихійних пляжах. Якщо нещасний випадок стався, необхідно викликати службу 101. До приїзду рятувальників та швидкої потерпілому треба надати першу домедичну допомогу. Як це зробити, показав волонтер Червоного Хреста. Коли ми звільнили дихальні шляхи від сторонніх предметів, тобто стекла, вода, да, з рота, подивилися ротову порожнину, обов'язково перевірили на наявність сторонніх предметів. Водорості, будь-що, муляка, ми повинні це все вичистити. І з самого початку робимо 5 живильних вдихів. Далі штучне дихання необхідно чергувати з непрямим масажем серця. Аби ці навички не знадобилися, людей просять утриматися від відпочинку на водоймах до кінця воєнного стану. Тим більше, що за даними лабораторного центру, міст кишкової палички в воді в 2 рази перевищує допустиму норму. Також під забороною використання плавучих засобів, встановлення атракціонів та заняття водними видами спорту. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.